Перш за все, я хочу всіх привітати з сьогоднішнім великим святом. Ті, хто святкує з християн сьогодні Великодень, я вітаю святом Світлого Воскресіння Христового. Ті, хто сьогодні святкує Тит Господень в Єрусалім, ми щойно всією родиною повернулися зі служби Божої, отримали величезну наснагу і натхнення від молитви спільної, від підтримки людей. І рівно рік тому, на Великодень 2018 року, ми розпочали фінальну стадію переговорами з Його Всесвятістю Вселенським Патріархом щодо отримання Томасу для Православної Церкви України. І сьогодні ми маємо Православну Церкву, визнану Вселенським Патріархатом і Вселенським Православ'ям. Щодо виборів, я хочу сказати, що я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію, і саме це і характеризує Україну як європейську державу. Європейську державу, тому що за ці 5 років ми зробили величезний прогрес в інтеграції і повернення нашої держави і нашої нації до родини європейських народів. І я твердо переконаний, що під час цих виборів ми маємо зробити все можливе для того, щоб наш прогрес в європейську, і головне в євроатлантичну інтеграцію, не те, що не був зупинений, ми точно цього нікому не дозволимо. А ми навіть не уповільнили шлях наших реформ. Реформ європейських, реформ євроатлантичних. І дуже важливо, щоб під час голосування керувалися розум. Бо не смішно. Ну, спочатку може бути трохи смішно і весело. Але потім, щоб не було боляче. Дуже важливо, щоб сьогодні, під час цього голосування, Україна захистила ті надбання, які були зроблені за попередні 5 років. І неважливо прізвище того, хто буде обраний. Надзвичайно важливо стратегія і шлях, яким нація і держава буде продовжувати рухатися. І дуже важливо. Дуже важливо не втратити країну. Бо цей вибір є аж ніяк не менш важливий, ніж той, що ми зробили в 14-му. Дякую, покладаюся на мудрість українського народу і політики, то таке. Вони приймуть вибір народу, бо народ є по Конституції України носієм державної влади.